buty, trudno. Коли батьки уже забули, як трудно виростати, бо їм давно уже минули ті роки, коли вони самі були малими. От що. Їм не дуже легко, ха, це усе запам'ятати, як вони хотіли спати, але треба було встати та іти до умивальні, лице й руки умивати. Ще як? Ще як? Ось так. Ось так? Так, так. Добре їсти, але не будь-що. О, ні. О, ні. Тільки те, що подають. Агі. Агі. Та й зараз через двері буде примово ганяти. Ага. Прямо нам до школи треба поспішати, бо там, о, там чекає пан. Чекає пан. Та усі учителі, та всі учителі, що вчать у цій школі. Не можна запізнитись або з кимось там сваритись. Та де? Та не те. А що? Ніколи не баритись, на нікого не дивитись, як ти маєш щось робити. От що? А що? То-то. О-о-о. Тоді назад додому, де вже нас чекає домашня та робота, що кінця ніяк немає. О, ні. О, ні. Ну-ну-ну-ні. Ну-ну-ну-ні. Ахі. Але як це їм сказати? Бодай їм пригадати, що я люблю їх дуже, але треба пам'ятати, що може бути трудно, коли батьки уже забули. І трудно виростати, бо їм давно уже минули ті роки, коли вони самі були малими.